зараз подали проєкт бюджету на 2018 рік, ви знаєте, ну це просто жах. Це вже таке враження, що це таке вже повне знущання. Долар вони передбачають, що він має бути більше 30 гривень, вже передбачають зараз. Вони збільшують фінансування силовиків, не оборони, а силовиків, тобто тих, які їх, скажімо так, охороняють. Причому там збільшення є ну, просто неадекватні. А собі коханим, ну, звісно, що я мовчу про освіту, охорону здоров'я, ну, це просто є за залишковим принципом фінансування. Соціальні стандарти так само, там такі от, і оті всі пенсійні реформи, які вони хочуть впроваджувати, ви ж розумієте, що це є чиста фікція, це є черговий обман. Але собі коханим от не забувають підвищувати оплату. Якщо в 2014 році Верховна Рада України, діяльність, законотворча діяльність Верховної Ради України фінансувалася 687 мільйонів, то зараз, на 2018 рік, вони запланували 1 мільярд 669 мільйонів. Тобто втричі вони збільшили собі фінансування. Це в той час, коли український парламент на очах в людей просто не працює. Вони на роботу не ходять. Вони законів не ухвалюють. А якщо ухвалюються, закони антинародні. І при тому всьому вони собі дозволяють отак показувати, демонструвати зневагу до людей. Вони що, пенсію чи зарплату отак в 3 рази підняли, як собі? Ці люди знахабніли просто. Вони українців тримають ні за що. Вони, прийшовши на спинах Героїв Небесної Сотні, спекулюючи на тих темах, вони сьогодні ну, просто перетворили державу в бананово-бурякову республіку. Це в той час, коли має бути максимальна концентрація сил, коли ми ведемо війну за збереження своїх територій і повернення своїх територій. Це і диверсія Російської Федерації, і звісно, що це є злочинна халатність українських чиновників і української влади. Насправді це 4-й вибух за останні 2 роки. І знаєте, в тій історії, звісно, що можна припускати, я швидше за все думаю, що без Кремля не обійшлося, але, добре, ми ж так багато даємо на Службу безпеки України. Де наша розвідка? Де наша контррозвідка? Всі розказують, влада страшить народ диверсантами. Де ті диверсанти? Ви їх ловите чи ні? Ну добре, я би хотів просто, отак чисто, ну, як то кажуть, на хлопський розум, ну покажіть нам тих диверсантів, камери спостереження. Не виключаю того, що отакі заяви і такі списання, це просто-напросто намагання прикрити розкрадання і зловживання в оборонній сфері. Бо ви що думаєте, всі ті чиновники зважають на те, що йде війна, значить не можна красти? Навпаки, вони ще більше крадуть. Бо і контрабанда там шурує направо-наліво. А то, що списується військового спорядження і зброї, для того, щоб прикрити розкрадання, це можете навіть не сумніватися. Ми ведемо війну на іншому фронті за покращення життя людей. Нам не тільки потрібен мир без вибухів, нам потрібен мир економічний, нам потрібна можливість заробляти людям, створювати відповідні умови для розвитку дрібного і середнього бізнесу. Нам потрібно вшановувати наших старших людей, які все життя прожили і заробляють, і заробляли, і вкладали в ту загальну скарбничку держави, а зараз їм треба допомагати. Нам треба забезпечити систему охорони здоров'я доступну для людей, а не те, що зараз пропонується тільки для багатих охорона здоров'я. Я вже мовчу про те, що в аптеку страшно зайти, бо ціни на ліки вище європейських, а якість тих ліків не завжди європейська, а точніше, зазвичай не європейська. Це пов'язано із величезними фальсифікаціями на фармакологічному бізнесі. Я як колишній доктор вам скажу, що зараз ти купуєш якусь таблетку, яка коштує там шалені кошти, і ти не знаєш, чи це фарбована крейда, чи це справді те, що тобі може допомогти. Ну, звісно, крейда тобі там не зашкодить нічого, але за такі гроші вона тобі не допоможе, це точно.